Цей чоловік виготовляє з глини будь-що, від найменших розмірів до найбільших. У його арсеналі безліч робіт різного кольору, фактури та форми. Сьогодні в нашої студії ми запросили якраз цього чоловіка. Це Сергій Горбань, гончар. Я думаю, що багато мешканців нашого міста і не лише нашого міста знають цю людину. Дуже творча людина. Добрий день. Доброго дня. Я рада вас бачити. Я знаю, що вироби, які ви приносите, вони мають якесь тепло особливе. І хочеться на них дивитися, і хочеться з них пити там, чи їсти, я не знаю. Ну, завжди хочеться щось із цими виробами зробити. От до нашої студії ви теж принесли два таких, ну, я не новенькі, знаю, новенькі роботи такі. Це чайник для чаю і такі невеличкі універсальні такі стаканчики. Можна і чайку попити, і може чогось іншого. А це карантин вплинув, чи що? Ну, так, це такі діти карантину, можна так сказати, бо карантин – це, ну, такий час для експериментів, для того, щоб спробувати щось новеньке. Ну, у всякому разі, я використовую цей час задля цього. Це супер. Я якраз хотіла вас як приклад іще запросити. Тому що, знаєте, скільки творчих людей зараз сидять, хвилюються, нічого не роблять. Насправді кажуть, що не пишеться, не малюється і не ліпиться. Бо карантин, бо тривога, бо взагалі такий стан, коли і міг би, але не робиш. От як у вас, чи щось змінилося в цей час? Ну, по-різному, інколи ліпиться, інколи не ліпиться, як завжди. Ну, але я взагалі-то не можу сказати, що зараз якось ну, не час для творчості, мені здається, навпаки. Ну, у всякому разі, якщо, ну, є така можливість посидіти там місяць-другий і не думати про хліб на кожен день, то тоді саме час для творчості і саме час для того, щоб щось нове спробувати. Ну, по-різному. Взагалі-то за ці вже скільки, ну, десь під 2 місяці вже, да, мабуть, скоро буде карантин. І, ну, дуже багато різних думок, дуже багато відчуттів. І, звичайно, і тривога якась була і є іноді. І, звичайно, є якийсь час, що сидиш і думаєш, боже, як класно, треба там комусь на якийсь час щось робити, якісь закази виконувати, і можеш просто, ну, наслужуватись життям. Да, все, що хочеш. Ну так, насправді в деякій мірі так, тому що якщо в тебе є фінанси, якщо нічого тебе не обмежує. Якщо є така можливість, то це, ну, дуже класний час. Взагалі-то я так думаю, що класно так раз на рік собі давати таку творчу відпустку десь там на місяць, на два. Ну, не просто на дивані лежати, а так, щоб, ну, чимось займатися, але припиняти якусь комерційну діяльність – це здорово. Ну, це справді так. Бачите, як добре, треба, що ви про це цим поговорили, так? Я ближче хочу показати, роздивитися те, що зараз тут є. Ну, такий чайник важкуватий трошки, але ж він повинен бути чайником і повинен прогріватися. Ну, і так, він довго буде тримати тепло. Я дивлюсь, що цей чайник взагалі виконаний за якоюсь особливою формою, ну, не просто так, супер, завжди у вас посуд, я дивуюся, я не розумію, як можна так руками зробити, ну, щоб це, ну, все чорному зліпити. Колі, чорне коло, само крутиться, просто руки. Та, і це так саме крутиться, нічого тут не треба робити. Подивишся на цей чайник і не розумієш, ну, як же це так. Дуже мені подобається отой ваш равлик, оцей, який тут завжди є на виробах. Ну, насправді дуже гарно, дуже. І ця полива такого різного кольору всередині, він червоний. Він що, повинен бути червоний? Ні, він не повинен, але так вийшло. Ну, тобто, щоб отримати такий колір ззовні, треба спочатку покрити червоною поливою, а потім зверху ще іншою поливою. І коли ці дві поливи змішуються і текуть, то виникає отакий ефект. Це ж по-гарячому робиться чи по-холодному? Це робиться спочатку по-холодному, потім ставиться в піч, і в печі воно вже плавиться і тече. Нічого собі. Як воно витікає потім? Витікає кудись на дно чи, ну, чи що, якісь це засоби? Це найскладніше. Треба так вгадати, щоб воно потекло і зупинилося там десь біля донця. Ну,
щоб не ну, і не багато, і не мало вилити поливи, да, так, да, щоб да, вона да. зупинилася. А як так ви досягаєте такої рівної фактури? Воно ж могло политися і хвилькою, і як завгодно. Ну, це багато експериментів, багато проб, невдач, вдач. І що потім? От коли це вже виходить такий класний виріб, коли вже бачите, що це презентабельний виріб, то ви його залишаєте, повторюєте такий самий, чи це ні? Це неможливо повторити. Я думаю, що неможливо повторити. Ну, повторити це неможливо. Ну, якщо ціль таку поставити навіть, то все одно воно буде відрізнятися. Бачите, два стаканчики, один більший, другий менший. Ну, це неможливо, але якусь техніку глазурі, от саме вловити, ну, скільки глазурі потрібно, яка температура, ну, одразу записуєш і... А, тобто це ж так, такий процес треба, технологічний, да, коли да. треба все записати. Так, да, бо якщо забудеш, потім знов треба багато спроб зробити, дров наробити, так, щоб, да. щоб нічого не зіпсувалося. А, як тримаються ці вушка? Насправді, такі тонесенькі вушка, які тримають весь чайник. Ну, не такі вже вони і тонесенькі. Не, такі не, нормальні, та як да, сказати? Да. Вже чай пили вже з нього. Вже пили, так? А я дивлюсь, вони приліплені. Ось тут є... такі зазубрини, і видно, що та глина, яка була в основі, вона з'єдналася з цим вушком. І тут, і так, там. Так, так. Глина до глини, якщо глиною змазати, вона добре приліпає. І запечеться, і нічого так, не буде. Звичайно, і що, це... ні разу не відпадали вушка, там, від, носики? Відпадали, так, да, якщо. Ну, тоді, коли чай починаєш пити, чи ще до того? Таке було, так. Звісно, річ, що треба вловити той стан глини, коли вона вже трошки підсохла, але ще може приклеїтись. Взагалі, у нашій справі дуже багато треба відчувати ці нюанси, тонкощі, і все на них будується. Так, я знаю. Я знаю, що дуже важко зробити так, щоб виріб був такий от однорідний, щоб його форма мала саме такий вигляд. І якщо буде трошки інакше, наприклад, ну от не буде там, наприклад, ця кришка так щільно закриватися, так, ну все вже, чай не буде таким ароматним. Якщо, наприклад, носик буде трохи не так зроблений, ну то теж буде вже інший да. ефект. Ну, чайник – це такий інженерний виріб, до якого дуже багато нас насправді таких вимог, ну, щоб текло класно, щоб там кришка. А щоб вода, от коли вода виливається, то треба, щоб ця... Струйка, щоб вона да, вперед, а не по носу чайника. Так, щоб вона не виливалася назад, щоб все було добре, рівномірно. Ну, насправді, от китайці вже давно, вони виготовляють чайники різних форм, і маленькі, і великі, і взагалі вважається, що той майстер, який виготовляє чайник, то він великий майстер, насправді. І той, який дійшов вже до того стану, коли він може виготовляти чайники. У них взагалі з чайною церемонією багато чого пов'язано, і дуже багато чого пов'язано з гончарством, з тими гончарами, які можуть виготовити для вас чайник. Чи ви теж берете якусь за основу, ну, таку систему відпрацювання вже виготовлення чайників? Ну, дивіться, в Україні чайники для заварювання чаю, вони не використовувалися. Ну, так як в Китаї дуже багато років, там століть. У нас в чайниках заварювали більше трави, якісь там настойки робили, узвар заварювали. І тільки останні там кілька сотень років, ну, є якась традиція заварювати чай в чайниках. От. Тому у нас традиції, вони більше прийшли навіть не з Китаю, а з Європи. Разом з чаєм. І у нас такі, ну, більш європейські традиції. От. Але, ну, саме такі чайники, вони скоріше до Китаю і Японії нас. Так, ну я дивлюсь, просто вони якось по формі, да. мені здається, ніби, ну, і сам носик, от він таки схожий трошки на ті чайники. Так, ну, просто мені подобається японська культура і відношення до кераміки, до роботи. Ну, я не можу сказати, що я роблю якусь японську традицію, але, ну, я полюбляю.
Мені здається, взагалі, що, щоб ви не взяли до уваги і щоб не зробили, то все буде тільки так, як ви собі уявляєте. Ну, тобто, навіть якщо це буде якась технологія японська чи китайська, то все одно ваша рука буде там і вона буде основною. Якщо тобто, ми суші почнемо робити, то, звісно, трошки сальса зверху походимо. Це 100%, я знаю. Ну і тут, справді, з чайником тут зрозуміло все, але от глина, так, вона ж повинна бути особливою якоюсь. Ну, для чайника, мабуть, такою, щоб витримувала, щоб тримала тепло, щоб була і гнучкою водночас, так? Ну, трималася. У нас все нормально. В Україні дуже гарні глини такі, ну, справжні, класні, міцні, добре випалюються. А тут яка глина? Це звідки? Це глина з Донецької області, місто Слов'янськ. Там є завод, який робить гончарну глину. В тому числі, і от ну, дуже багато гончарів цією глиною ліплять. Ну, це вважається біла глина, так? Там ну, вони, вона така сіренька, потім після випалу трошки жовтенька стає, ну така світленька, не біла. Можна з неї зробити такі дуже тонесенькі вироби? Ну, щоб, наприклад, стінки були, ну там, не знаю, ну, не широкими, а дуже тонкими. Можна, чи ні? Можна. Якщо це невеличкий виріб, якщо це от як ці стаканчики, то вони досить тоненькі. Не фарфорові, звичайно, але дуже тоненькі. Такий цікава задумка тут обкрутити все це таким дротиком металевим, так? Так, да, це мідь. Мідний дротик, і він зверху. Ну, я ще покажу такі стаканчики. Хочу сказати, що стаканчики, як завжди, мають свою особливість, бо він такий, подивіться, він не прямий, не рівний, незвичний, дуже схожий на пластиковий, так? І так здається, що ніби він так зігнувся навіть. Ну, це такий лайфхак. Да. Це така ямочка для пальчика. Щоб тримати було приємно і тепленько, якщо чай нальєш. Ну, це супер. Отак, так? Тримати. Так, да. дуже проста, лаконічна така форма, як ви сказали, що вона надзвичайний пластиковий, схожа. Дуже гарно, дуже гарно. Він виглядає дуже легеньким, але насправді, ну і тонкий, звісно ж, тут дуже тоненькі стінки, широкі тут з краєчку і така виямка ця для пальця, ну справді супер. І дуже мені подобається цей равлик внизу. Гарний, гарний, надзвичайно виріб. Тут ще внизу ви теж стаканчики якось обробляєте, так? Притискаєте. Ну, там ми зрізаємо ниточкою і залишається такий малюночок від нитки. Ну, бачите, щоб таке? Видно було, що це ручна робота. Ну, ні, це просто так виходить, це не спеціально, просто нитка, вона має таку форму плетену, що залишає такий слід. Ну, такий стаканчик, він ніби схожий на цей стаканчик, вони в парі, але відрізняються. Цей трошки блакитніший вийшов. Ну, полива спочатку була червона, так? Ось вона, та, що внизу. Так, знизу червона, а зверху така синенька, і вона... Ну, неймовірні, просто дуже гарні. Такий колір, я дивлюся, що зараз такі модні кольори якісь, от блакитні, вони після того, як потрапляють в піч, вони ж змінюють свій колір. Так. А як ви вгадуєте, який буде потім? Експерименти. Просто робиш експеримент, ставиш в піч, через 2 доби бачиш результат. Потім новий експеримент, знов 2 доби. Ну і так. Що хочеться зараз зробити ще такого? Чи є, можливо, якісь задуми на після карантину? Чи як? Чи все в карантині відбувається? Зараз є така шутка, що ким ви хочете стати після карантину? Є таке. А знаєте, я теж зараз багатьох читаю, там хтось до когось на обід іде, хтось на вечері, хтось там ще щось. Люди вже просто заморилися чекати, вже хочуть спілкування, хочуть роботи якоїсь. Ну, це такий стан, коли закінчуєш вуз, і здається, що от коли ти його закінчиш, то в тебе життя буде таке класне, от коли той диплом закінчиться. От, ну, мені здається, що справді мало що зміниться, але ну, у когось зміниться. Для когось цей карантин буде щось значити. Звичайно, є якісь плани, є певні якісь візії, як майстерня далі буде виглядати. Не скажу, що вони там якось кардинально відрізняються від того, що було, але ну, певні
висновки зроблені. Я просто знаю, що у вас завжди там будівництво. Ви завжди щось добудовуєте, щось переробляєте. Ну, тобто, весь час вдосконалюєте своє гончарне місце. Чи вже йде процес до завершення, чи все одно все в процесі? Зараз вже завершується. Так, завершується. І нових планів по будівництву немає. Ну, є таке бажання закінчити з цим будівництвом і вже якось виходить. Ну, тобто, треба виходити на якийсь вже рівень роботи того, що є, да, тих приміщень, які вже є, щоб вони більш ефективно працювали. Угу. Ну, подивимось, як воно буде. Кажуть про якісь кризи там. Та всі ж бояться, це можливо, що так, да, що це все можливо, що так і буде. Досить можливо, да, і тому ну, буде цікаво, як в 90-ті було цікаво. Та завжди цікаво, наше життя таке. То щось одне з нами трапляється, то інше, так. І да. То нема врожаю, то є врожай. Життя не закінчується, ми просто повинні самі себе підготувати до того, що може бути, наприклад, так, але готувати з позитивом, так, щоб ми розуміли, що ми впораємося в будь-якій ситуації. І якщо не цим будемо займатися, то, можливо, іншим, можливо, налаштуємось під ситуацію, так? Звичайно, так. Да. Ну, в мене, наприклад, завжди ну, ті кризи, які там можна пригадати, ну, вони завжди робили якийсь такий ну, певний вплив був, що щось змінювалося і ставало врешті-решт ще краще. Я теж помітила, що завжди у вас з'являлися якісь особливі роботи. От кожен етап, він якось характеризує вас з іншого боку. То ви виготовляли з таких шматочків роботи, були у вас, я пам'ятаю. Ну, тобто я слідкую за вашою творчістю, мені дуже подобається. Ну, я бачу, що вже не перший десяток років. Так, і я просто, я це знаю, я знаю, що завжди кожна творча людина вона знайде в собі, в неї там невичерпний запас тієї енергії, яка є всередині кожної людини, і творчої, і якщо люди може займаються музикою, там, чи танцями, чи хтось просто наукою, так, будь-чим. Кожна людина знаходить в собі той запас, який вона може використовувати в будь-який час. Тому я усім бажаю мати цю творчість, і щоб цей запал, він нікуди не дівався, був іще кращим, щоб ми приходили до того, що можемо зробити більше, ніж на сьогодні день. Дуже дякую вам, Сергію, дякую вам, за те, що Юля. Прийшли до нашої студії, прийшли дякую. До нас в гості. Я буду чекати вас ще з задоволенням і слідкувати далі за вашою творчістю. Дякую. Так, ну а ми зустрінемось вже з вами з понеділка о 13:30, як завжди. До побачення.